Навчання письма. Мала рукописне, буква Г. Послухайте вірш і скажіть, будь ласка, про кого йде мова в цьому вірші. Гець, гецзиня, гецзеня, розмірковують щодня. Як навчитися літати, щоб нікого не кусати? Мова йде про геців. А хто такі гець? Гець – це комаха, велика муха. Який звук ми чуємо на початку слова гець? Звук г. Звук г на письмі позначається буквою г. Сьогодні ми навчимося писати маленьку рукописну літеру г. Мала буква Г складається з похилої лінії із заокругленням ліворуч і прогнутою вниз лінії. Починаємо писати трохи вище нижньої рядкової лінії, заокруглюємо вниз праворуч і ведемо похило до верхньої лінії. Не відриваючи руки, пишемо прогнуту вниз лінію і заокруглюємо її на верхній рядковій. Пишемо літеру під рахунок так. Раз, і, два, і. Напишіть у повітрі кілька разів букву Г, а потім пропишіть її в зошиті.